Вітаються новини громад. Далі коротко про події на Хмельниччині в нашому випуску. Наркевицька ОТГ матиме власний стадіон. 5 років поспіль на його будівництво у громаді подавали проєкт до Державного фонду регіонального розвитку. У 2019-му отримали перший транш. Загальна вартість об'єкту – 13 мільйонів гривень. Наразі там завершують роботи і до кінця року жителі громади матимуть нову спортивну базу для тренувань. І в минулому році частина траншу, ми пройшли цей конкурс, і в минулому році 3,5 мільйона нам було виділено на будівництво цього стадіону. В цьому році нам зробили коригування даного проекту, і ми війшли у нове будівництво. Частина працівників Хмельницької атомної електростанції перейшла на дистанційку. Наразі на коронавірус там хворіють майже 40 працівників. Окрім того, майже 150 енергетиків пішли на лікарняний через застуду. І так, 170 співробітників підприємства виконують свою роботу з дому. Понад 15 тисяч гривень на вікна. Красилівська ОТГ передбачила гроші на ремонт п'ятиповерхівки на вулиці Коцюбинського, 2А. Трішки менше, ніж місяць тому у цьому домі стався вибух побутового газу. Через помилку ремонтників, які переплутали водяний стояк з газовим, люди залишилися без вікон у під'їзді. Так як будинок перебуває на балансі Красилівської ЖЕК, гроші на ремонт виділяли з бюджету громади. Вказаний будинок він перебуває на балансі в нашого комунального підприємства Красилівського житлово-експлуатаційний контур. Тому, в принципі, за отримання місць загального користування відповідаємо ми. І таким чином ми вирішили замінити, встановити усі вікна на вказаному сходинковому марші, які були замовлені і встановлені Красилівською ЖЕК. Учні Сатанівської ОТГ приступили до звичного навчального процесу. Після двотижневих канікул виконавчий комітет дозволив роботу навчальних закладів. За словами директора одного із них, у школі ситуація контрольована та стабільна. Серед учнів хворих немає, серед вчителів є вчитель фізики, але ця його проблема ще почалася перед канікулами, так що цей період вже двотижневий прийшов, вони вже йдуть на випуску. У навчальних закладах Городоцької ОТГ діти після канікул перейшли на дистанційну форму навчання. Проте батьки стверджують, влада так зробила навмисно, аби школи економили енергоносії. Голова громади такі звинувачення спростовує. Гроші на тепло є, а діти на дистанційній формі саме через COVID-19. Міського відділу освіти по закладах освіти на оплату природного газу передбачене асигнування суми 4 мільйони 951 тисяча, чим забезпечено установи асигнування в повному обсязі до потреби. У Славуті розповіли, скільки коштуватиме тепло для населення. Переважна частина тарифу – вартість блакитного палива. У Славутському комунальному підприємстві кажуть, їх потужностей вистачає для безперебійної подачі тепла. Житлово-комунальне підприємство виробляє 41 гігакалорію на годину та має 14 котелень. Тариф, який ми затвердили в жовтні на теплову енергію, рішенням 338 від 15 жовтня 2020 року, складає 1607 гривень 86 копійок. Найбільша складова в тарифі, яка впливає безпосередньо на вартість теплової енергії відповідно послуг, це звичайний природний газ. Жительці Старокостянтинівщини присвоїли почесне звання. Посвідчення та нагрудний знак отримала Алла Поштарук. Жінка проживає у селі Сковородки та виховує 5 дітей. За материнську самовідданість, разкове виховання малечі та забезпечення умов для її всебічного розвитку Аллі Поштарук присвоїли почесне звання «Мати-героїня». Це усі новини сьогоднішнього випуску. До зустрічі вже завтра. Побачимось.